Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 21 листопада – День гідності та свободи. Сьогодні будемо говорити про Майдан очима його учасників. Я рада вітати у нас у студії учасниця Євромайдану в Дніпрі Ніна Єлоєва та учасниця Євромайдану в Дніпрі Юлія Дзевель. Ще раз вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому взагалі ви вирішили, що є необхідність у тому, аби піти на Євромайдан у Дніпрі? Як це було? Вашими очима, будь ласка, Юлія, розпочинайте. Ну, я скажу так, що, звісно, події, які сталися з розгону студентів, це перший був такий крок для того, щоб вийти. І, по-друге, те, що політично вже складався такий напрям, що нас вели не туди, коли ми самі хотіли, самі бажали. Тому, звісно, треба було якось вже свою думку, свою волю висказати відкрито. І те, що ця думка об'єднала так багато людей навколо, це якось в нас виростали крила для того, щоб нас почули. Тому, звісно, треба було виходити і починати з себе. Кожен повинен був почати з себе. Оце були наші дії. Євромайдан у Дніпрі саме, він розпочався на день пізніше, 22 листопада, так? Як оце було у ваших спогадах? Ну, в моїх спогадах, що вперше виходили на Європейську площу, було спочатку не так, може, багато людей. Я бачила ситуацію, коли розганяли людей, коли були такі побиття, будемо так казати. Але це тільки ще більше нас мотивувало йти далі, об'єднуватися. І з кожним днем все більше і більше ставало людей. Спочатку це були майдани в 5-й годині вечора на Європейській площі, а потім це вже такі були більш масові об'єднання. 1 грудня це був вже такий досить великий, коли декілька тисяч людей вийшли на вулиці Дніпра. Це вже був справжній такий Євромайдан міста Дніпра. Ніна, розкажіть, будь ласка, про ваш погляд на все це, ваші спогади. Чому ви теж вирішили, як це було от у ваших очах? Ну, по-перше, мій перший Майдан був у 2004 році, коли була помаранчева революція. І активатором цього Майдану в моїй родині був мій син, який тоді вчився у 7-му чи 8-му класі. Ну, такий перший досвід був тоді. І перший поштовх вийти в 2004 році на Майдан у мене був не тому, що я була така політично підкована, а тому, що принцип несправедливості такої, яка відбулась під час виборів Ющенка, Януковича, це був першою моєю мотивацією в 2004 році. А коли вже відбувся 13-й рік, коли Янукович відмовився від євроінтеграції, мені вже тоді було зрозуміло, що щось в країні назріє, бо це було загальноукраїнське невдоволення його діями. Тому що Україна вже була зорієнтована на євроатлантичну інтеграцію. І тут така відмова нашого Керманича всеукраїнського, вона, звісно, обурила велику масу людей. І я була на Майдані в той день, коли Мустафа Найєм закликав з Києва всіх вийти на Майдан. Це був перший день. А в Дніпрі це ми на другий день вийшли, у нас були такі організатори, мужчини в основному. І як Юля вже сказала, наші перші майдани були на Європейській площі, вони були спочатку не досить людяні, але коли вже сталося побиття студентів, то тоді людей стало набагато більше, в рази більше, тому що бити дітей, а це діти, хоч вони вже і свідомі діти, але все рівно нікого бити не можна, а тим паче дітей. І так відверто, і так жорстоко. Я пам'ятаю цей день. Я до пізньої ночі не спала, бо був прямий ефір з Майдану Незалежності, як ці дітки там збиралися, студенти. І вже було досить пізно, коли я виключила телевізор. Але дуже рано вранці мені зателефонувала моя невістка і сказала, те, що ми з тобою думали, воно, на жаль, відбулося. Дітей дуже жорстоко побили. І на наступний день на Європейській площі дніпрян було вже дуже багато з протестами.
з плакатами, з гаслами. От. І потім вже Майдан Дніпровський пішов своїм шляхом. От розкажіть, я коли вам вчора зателефонувала і ви почали мені радити, кого ще можна запросити на прес-конференцію, ви назвали дуже багато імен, дали дуже багато контактів. Якось відбувалося це знайомство між людьми, тому що вони виходили зі спільною думкою, ви виходили з однією ідеєю. Як ви починали от знайомитись між собою, дізнаватися один про одного от у той період часу? Ну, ви знаєте, сьогодні я ще багато людей згадала, могла би вам ще дати десятки номерів телефонів. Ну, я вам скажу, майдани в будні дні у нас були не дуже людяні, тому що люди все-таки на роботі, після роботи їм хочеться теплого чаю в оточенні сім'ї попити, це було зрозуміло. Але от в будні дні майже одні ті ж обличчя були в основному. От. І ми роззнайомилися день за днем, роззнайомилися, але з Юлією, от, наприклад, ми познайомились ближче вже після Майдану, коли почалася війна в країні. Ми з нею були волонтерами вже у військові часи. От. Але одні і ті ж, ну ви знаєте, так було приємно. От приходимо ми на Майдан, цей вечірній, я маю на увазі будній, скажімо так. Приходимо ми, і от бачу я там, Надія Таршин прийшла, Віта Вакалюк прийшла, о, свої прийшли. От. Це люди, з якими було приємно спілкуватися, тому що ми були однодумці. Ми розуміли, чого це відбувається, як це відбувається, як ми бачимо перспективу того, що відбувається з Майданом і з країною на загал, і з нами, з людьми. От. Але було прикро, коли деякі люди проходили повз і в нашу адресу прокляттями чули, і таке теж було і є, на жаль. Так що так, ми були в колі однодумців. Зараз от 7 років, можна сказати, вже пройшло. Ви підтримуєте цей зв'язок і далі? От? Ну, я хочу ще так трошки додати, що з перших днів Майдану у мене виникла відразу така думка, що треба доносити інформацію, що це за Майдан, які там люди стоять, що там люди, дуже багато було інтелектуалів, людей, які можуть висловлювати свою думку, і вона базується на фактах, на якихось роздумах. І тому у мене була дзеркальна камера, і я з перших днів Майдану, у мене навіть отак по датам досі ще папочки такі є з фотокартками, де я фотографувала і куди могла там в соц, там якісь мережі, в пресу давала фотокартки, щоб по всім областям люди знали, що відбувається. Тому що тоді було трошки так, інформаційно закрита була інформація така. І у мене досі перед очима оці обличчя людей. І зараз навіть по місту, коли ми йдемо, їдемо, я іноді впізнаю ці обличчя. Дійсно, що ми з Ніною і ще з багатьма ми спілкуємося, може трошечки вже рідше, тому що не кожен день вже бачимося. Але все одно ти бачиш цих людей, які стали, ну можна сказати, центром цього перелому в нашому місті з Євромайдану. А які дні для вас видалися такими найтяжчими, але найважливішими? Ну, найтяжчі, мабуть, це всі пам'ятають січень місяць. І було ще дуже так лячно, коли, зараз скажу навіть, це було 2 квітня, якщо я не помиляюся, коли біля нашої ОДА стояли такі хлопці, да, з щитами брязкотіли, і тоді ще дівчата вийшли з барабанами, сестринська сотня. І я пам'ятаю, з кульками, угу. Як ці жінки стояли, і напротив них оця така велич і сила, і цей гуркот, як вони змінювалися, ці хлопці, і коли вони йшли. І ввечері була така ситуація, коли якось загострилася трошечки ситуація, почали людей трошечки розганяти, от тоді мені стало лячно, тому що був момент, коли я так, ну, вроді ми налякаємося, ми нічого поганого не робили, і ніяких дій таких не робили, там не жбурляли якісь каміння і так далі. Просто люди виходили, стояли, доносили свою якусь так волю, там думку, да? Але коли починали розганяти, був момент, коли ми побігли усі. І ось тоді я пам'ятаю це відчуття,
коли ти розумієш, що ти в небезпеці, і ти не знаєш, куди бігти, що робити, і що тебе чекає далі. Ніно, для вас. Ну, я пам'ятаю 26 січня, це було 26 січня, коли дуже багато людей зібралось біля ОДА, і тоді дуже жорстоко себе поводили оці космонавти, як їх називали між собою ми. Ми допомагали, особливо жорстоко вони били молодих хлопців, які серед них було багато наших оцих вболівальників, ультрасів, да, оцих молодих хлопчиків, вони відрізнялися від інших людей тим, що вони були більш активні, такі підтягнуті і організовані. От. І їх дуже жорстоко били. Це було і відео потім відображено, і в моїх очах досі стоять ці скривавлені хлопці. От. Ми допомагали, відтягували, по-перше, ми їх від оцих космонавтів, щоб вони їх не затягнули в свої ці варанки. От. І медичну допомогу, яку могли, ми їм надавали. У нас з собою не було ніяких засобів, щоб надавати цю медичну допомогу. Але ми викликали швидкі, цих хлопців у швидкі ми надавали туди їх. От. І оцей день, як вони нас обливали водою крижаною, а було дуже холодно. Я пам'ятаю, що я була в такій хорошій дублянці, але було дуже холодно, я дуже змерзла. От. І ввечері ми ще в цей же день з сином вийшли. Вже було темно, вже багато людей були побиті. От. І ввечері ми коли вийшли, і не дивлячись на те, що людей вже було набагато менше, ніж в день, вони все рівно вели себе дуже агресивно по відношенню до людей, навіть до жінок. От. І, як Юля каже, було ввечері дуже лячно, тому що ми не знали, що може статися, як вони себе поведуть надалі. Ще я пам'ятаю день 19 грудня, це день Водохреща. На Водохреще теж були дуже такі жорстокі дії з боку влади і з боку поліції, чи міліція це в той час була. От, оці дні мені запам'ятались. І дуже тяжкий і моторошний день був тоді, коли ми дізналися, що Путін напав на Крим, угу. От, і що почались військові дії. Ми тоді зібрались в обладміністрації. В основному це були теж люди, які були учасниками Майдану, тому що на Майдані ми домовилися, що якщо відбудуться якісь дії, які непередбачувані, і ми не зможемо зв'язатися, то ми зустрічаємось біля ОДА. І от це було 28 лютого, чи яке там, ну, Путін, 27 лютого, коли Путін вже вторгся в Крим. І от ми спонтанно так з усього міста зібралися тоді, і було просто була така якась мовчанка між нами, бо для нас це був ще один удар. Як ви вважаєте, що не встигли зробити? Були такі моменти, от коли вже все це пройшло, і що ви не встигли зробити? Ну, зараз важко оцінити, можна декілька якихось варіантів подій там думати, продумувати, але тоді ми робили все на максимум. У нас була дуже велика така організаційна, ну я не знаю, як сказати, таке об'єднання, згуртованість, так. Тільки щось змінюється, як казала Ніна, ми швидко збиралися. Тільки якась ситуація там погіршувалася, теж йшли із роботи, йшли. І я пам'ятаю таку ситуацію, як жіночка, яка у робочий час, але вона тоді була на лікарняному, вона підійшла на Майдан, і їй подзвонила служба безпеки з роботи. Вони відстежували її мобільний і сказали покинути це місце, інакше вона ризикує залишитися без роботи. Так що я пам'ятаю, теж такі були випадки. І не дивлячись на це, люди все одно якось вже дотримувалися якогось одного напряму, однієї домовленості. Це було дуже важливо на той час, що ми всі згуртувалися. Зараз, певно, задам питання, відповідь на яке буде очевидна. І все ж таки, якщо б ви повернулися от туди декілька років назад, ви б
Була б виникла у вас думка не піти на Майдан, все це покинути? Ні, мабуть, я робила те ж саме. Ну, неможливо, неможливо просто. Це настільки треба бути бездушною людиною, щоб дивитися на все, що відбувається, і не мати ніякої реакції. Може бути реакція, ну, переляк, будемо так казати, залишитися і нічого не робити, хай хтось інший зробить. Але залишитися без якої реакції, без емоцій неможливо було. І якщо вже, ну от як я і казала, моя мотивація була вийти, це першу дію почати з себе. Якщо вийду я, вийде ще хтось, то ми щось можемо змінити. Якщо ми зробимо якісь дійсно кроки, то щось може там налагодитися чи зміниться ця ситуація. Якщо нічого не робити, ну, все буде йти не по нашому, як кажуть, сценарію. Да? Тому треба, ну, нічого б не змінювало, чесно кажучи. Ні, нове. Ну, я вам скажу так. Звісно, такі майдани або такі мирні акції протесту, які відбуваються, ну, не тільки в нашій країні, а й в багатьох країнах, це політичні акції, звісно. Це вже такий крик душі людей, які вийшли і заявляють про свою політичну позицію. І якщо ми згадаємо вислів незабутнього Черчилля, який казав, що якщо ви не будете цікавитись політикою, то політика зацікавиться вами. Тому худо-бідно, в більшій або меншій мірі, політикою людям треба цікавитись, тому що це їхнє майбутнє, це їхнє життя, це майбутнє їхніх дітей, онуків. От. І якщо ми нічого не будемо робити, а сидіть вдома і пить чай, і, пробачте, колупатись в носі, то політика нами заінтересується, зацікавиться те, що ми бачимо і от на сьогоднішній день. І дай Боже, щоб у нас питання сьогодні вирішувались без майданів, бо у нас і так в країні війна. Але зараз політика в країні теж дуже напружена, на жаль. А чи можете ви назвати якихось людей, які були поруч з вами, пліч-о-пліч, або були на Київському майдані, історія яких вас, ну, особливо, скажімо так, надихнула, або навпаки визвала такі дуже сильні емоції? Розумію, зараз важко згадати, тому що, певно, це дуже велика кількість людей, але от, можливо, є хтось, кого б ви могли виокремити. Я пам'ятаю хлопця з Майдану Київського, який був на Київському Майдані. Він був там з перших днів. Він був студентом. Це був хлопець, який був медиком. Ну, він вчився на медика. І ця людина, потім я його зустрічала вже, коли займалася волонтерською діяльністю, він пішов далі захищати Україну, і все ж він покинув навчання, як я розумію, тому що він вже пішов до АТО, і там, що міг, він, ну, медичну допомогу допомагав, як міг, да, чим міг. Тому цю людину я бачила декілька разів на протязі 5 років потім. Він не зламався і дуже такий став мужній, вольовий. І добре, що з ним все добре, що він живий, здоровий. Я хочу вам сказати велику вдячність за сьогоднішню нашу прес-конференцію, за те, що ви робили, продовжуєте робити, надихати і давати розуміння, що патріотизм – це дещо більше, ніж просто там вдягнути вишиванку, просто співати гімн. Це дійсно дещо більше. Сьогодні говорили про Майдан очима його учасників, очима тих, хто стояв у 2013-2014 році. Учасниця Євромайдану в Дніпрі Ніна Єлоєва та учасниця Євромайдану в Дніпрі Юлія Дзевель сьогодні були з нами. Ну і я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.